Так. І таймер тікає, так? Час, який ти тікаєш, екзамен. Сьогодні День Святого Миколая, з чим я вас поздравляю. Як відомо, гарним студентам він приносить подарунки, а поганим різочки. Як там лапки? Так, значить, сьогодні останній пункт, який нам треба розглянути, який ми, звісно, не встигнемо розглянути цілком. Наближення алгоритму. Що ми маємо? Значить, іноді ми не можемо точно розв'язати задачу, тому що це або неможливо в принципі, або дуже складно. Якщо у вас задача неповна, то ефективного розв'язку вона не має. Але замість цього можна, не те, що вас прохають знайти, але щось близько до цього. Так? От, як я казав, не Гамільтонів цикл найменшої ваги, а Гамільтонів цикл малої ваги, так? Не дуже великої ваги. От, алгоритми, які розв'язують таку задачу, вони звуться наближеними. Так? Вони знаходять не точний розв'язок, а якийсь розв'язок, який не точний, але прийнятний для вас. Так? Підходить. Так. Да. Підходить в якомусь сенсі практичному суду. Так? От. І всі наближення алгоритму можна певним чином умовно класифікувати в два класи. Значить, перший клас – це арифметичні тобто це розв'язки рівнянь, це пошук коренів функції, це, тобто числення значення функції в точках і так далі. Діфури розв'язувати. Тобто тут в чому справа? Рівняння не має аналітичного розв'язку, але можна чисельно цей розв'язок знайти з наперед заданою точністю. Так? От, а ці алгоритми ми розглядати не будемо, тому що у вас наступного семестру буде цілий курс числових методів, який саме цьому і присвячений. Як, власне, розв'язувати певні навіть моделі, можна сказати. Так? Якщо ви не маєте аналітичного розв'язку, але можете це зробити чисельно. От, а другий клас наближених алгоритмів це знов-таки задача комбінаторної оптимізації. Так? У вас є дискретна структура в основі своїй, і ви шукаєте максимум або мінімум якоїсь цільової функції. От. Будемо власне оптимізаційні задачі сьогодні розглядати. Значить, для нас це що означає? Що у вас є задача, так? У задачі є розв'язок, який дає найоптимальніше значення, так? А ви будуєте алгоритм, який дає якесь значення. Ну і треба якась міра, яка співставляє те значення, яке знаходить ваш алгоритм, і те значення, яке оптимальне. Ну, відповідно, ми кажемо, що алгоритм... ми ще не кажемо, що алгоритм... Не треба поспішати. Значить, нехай це від X. Це буде значення, яке повертає ваш алгоритм. Так? Корман використовує термін вартість. Він мені не дуже подобається в цьому сенсі, тому що вартість це зазвичай витрати, а не результат, який одержується. Так? Ну, коли ми кажемо про оптимізаційні задачі, то знову таки, це ось чисельне значення, яке він знаходить. Так? І знаходить алгоритм. Для задачі X, так? А це зірочкою, це оптимальний розв'язок. Тоді ми кажемо, що алгоритм є ρ від n наближеним. Thank you.
Якщо ось це функція rho від m, це обмеження зверху для максимуму усіх задач, довжина яких дорівнює n, знову таки, в певній оптимальній схемі кодування, чи не так, в певній розумній схемі кодування, так? А це власне, буде наше відношення, або навпаки. Чому ми розглядаємо і ось так, і ось так, щоб одночасно охопити задачі максимізації і задачі мінімізації? От. В умовах цього визначення у нас rho від n – це число, яке завжди більше одиниці. Так? Значить, дивіться, для задач мінімізації цей зірочкою – це мінімальне можливе значення, а те, щоб знаходити, ну, воно більше. Так? Для задач максимізації це зірочкою це максимальне значення, а ви знаходите менше. От, відповідно, коли ви берете максимум з двох відношень, у вас завжди от, розумне число, в скільки разів ви помилились. Чи то більше, чи то менше. Так. Тому наближення алгоритму, тих оце степінь наближення, вона завжди більша за одиницю. І якщо вже так вийшло, що вона дорівнює одиниці, то це означає, що це алгоритм не наближений, він точний. Ну, наша задача будувати такі алгоритми, на яких це робить там, воно якомога менше. От. Да. Ну, прямує це дуже. Дуже громкий вираз, гучний, так, то, тому що, ну, зазвичай це просто обмеження зверху, так? Далі в нас будуть приклади, де rho від n, скажімо, буде постійно зростати. Але воно буде зростати як логарифм від n. Тобто це повільний зріст. От. А будуть приклади, де rho від n – це константа. Ваш алгоритм помиляється, але не більш ніж два рази на довільному вході, довільного розміру. Ну, константні вони більш бажані за логарифмічні, а логарифмічні більш бажані за все інше взагалі. Так, що ще треба сказати з точки зору теорії? Серед усіх наближених алгоритмів є дуже важливий клас, який ми не встигнемо сьогодні, але про який ви потрібні знати. Це так звані схеми апроксимації. Схема апроксимації – це не один алгоритм. Це сімейство алгоритмів. Для даної задачі та числа епсилон, яке більше нуля, схема апроксимації повертає алгоритм, який буде 1 плюс епсилон наближений. Розв'язування мабуть. Тобто ви можете зменшувати епсилон і одержувати все точніші і точніші і точніші алгоритми. За рахунок чого? Походку. Ні, походку ти зменшуєш. За рахунок збільшення складності. Ну це зрозуміло, так? От, тобто схема апроксимації, впевнений, що вони будують компроміс між складністю та походкою. От. І зазвичай зменшення вашої похибки приводить до збільшення складності. А можна таке визначення там, де алгоритм проведе наближення, що воно дорівнює максимум? Ну, розумієш, іноді цей максимум дуже складно знайти, а обмеження зверху значно простіше. І знов таки у нас будуть приклади далі, які це показують. От. Ну, тобто, зрозуміло, якщо у вас алгоритм там 2 наближений, то він і 3 наближений, так? Але ми будемо намагатися шукати найменше таке. R, rho, так.
Найменше з таких ровітен зветься, здається, коефіцієнтом ефективності чи якось так. Ну, але наразі це не так. Так, значить, дивіться. Значить, оскільки це сімейство алгоритмів, і складність їх залежить від двох параметрів, тобто від розміру входу n і від точності епсилон, то є і як це? Дві різні форми оцінювання складності. Так, ми кажемо, що в нас може бути схема з поліноміальним часом виконання. Це коли для довільного епсилон у вас складність, це буде якийсь поліном від R. Та що ж ви не за епсилон це буде? Який епсилон ти сьогодні? От. Ну, здається, ну, це саме те, що нам потрібно. Але, ну, скажімо, беремо n в степені 1 на епсилон. Для кожного фіксованого епсилон це поліном. Згодні? Але як функція від епсилон це експонента. І це дуже неприємно. Це означає, що ви можете трохи собі підвищити точність, а складність алгоритму зросте непропорційно. От. Тому ну, поліноміальний час виконання це дуже добре, але бажано було б, щоб у вас був поліноміальний час роботи. Коли у вас t від n і епсилон, це буде, власне, поліном від n і числа 1 на епсилон. От, відповідно, якщо ви будете збільшувати точність, у вас складність буде зростати також поліноміально. Ну, це прийнятні витрати. От. Але знов таки, як ми бачили у понеділок, не завжди поліноміальна складність – це поліноміальна складність. Тобто, так, вона поліноміальна, але вимагає так, 1 пентабайт даних на проміжних, оце таке. От. Так. Да? От. Якщо слова задача про пакування рюкзака вам про щось говорять після курсу теорії складності, так? Перша схема апроксимації з поліноміальним часом роботи, вона була запропонована саме для задачі про пакування рюкзаку ще у 75-му, здається, році. От. І з цього почався такий умовний бум побудови саме наближених алгоритмів. От. То показали, що можна ну, NP-складну задачу розв'язувати ну, майже з такою точністю, з якою нам потрібно. От. Відповідно, для практиці, хоча вони і не розв'язувані точно, але ви можете розв'язувати ну, з дуже невеликою похопкою за рахунок дуже розумних ресурсів. От. Ну, і тут теоретична частина завершується. Так? І, мабуть, Наташа зробила технічну паузу.